Але для початку Курщина, другий тиждень рейду в цій області, Росії таки довелося відводити війська з інших напрямків. Про це з посиланням на американських чиновників повідомляє видання Wall Street Journal. Раніше з'являлася інформація, що Кремль вирішив забрати частину армійців із південного та харківського напрямків. А міністр оборони Литви, який напередодні був з візитом в Києві, повідомив, що наступ ЗСУ на Курщині змусив взагалі передислокувати війська із Калінінграда. І ще й пожартував, що завдяки воїнам Збройних сил України відбулася демілітаризація того регіону. Ну і про те, що росіянам не вистачає солдатів на Курському напрямку, свідчить і той факт, що в евакуйованих звідти строковиків їх змушують підписувати контракти. Наразі українська армія контролює щонайменше 74 населені пункти Курської області. Із того регіону Москва евакуювала понад 76 тисяч людей. Частину з них навіть збираються переселити до окупованої Запорізької області України. Евакуація триває і на Білгородщині. І знімальній групі ТСН сьогодні вдалося потрапити на Курщину і побачити, як там живуть люди, яких покинула російська влада, який вигляд мають згорілі ворожі колони, і побачити, чи висять там досі триколори. Кореспондентка ТСН Наталя Нагорна повернулася з Курщини буквально щойно і маємо її на зв'язку. Наталю, вітаю. Що тобі вдалося побачити? Наскільки це було небезпечно? Розповідай усе. Доброго дня усім. Насправді не можу досі справитися з власними відчуттями, але хочу сказати, що такої кількості вибухів авіабомб, як сьогодні, я, мабуть, ще ніколи не чула, тому що це територія, по якій росіяни кидають бомби майже постійно. Дійсно бачили і згоріли колони, і люди самі себе в цих населених пунктах називають покинутими, хоча вже, можливо, не після сьогоднішнього дня, тому що українські оборонці привезли їм гуманітарну допомогу, але давайте про все по порядку і протягом цієї години будемо про це розповідати. Хочу показати вам музейний експонат, який зараз знаходиться в моїх руках. Це російські триколори, які українські оборонці сьогодні зняли в населеному пункті Суджа з одного з адміністративних, однієї з адміністративних будівель, і цей прапор вже найближчим часом поїде до музею російсько-української війни. Вибачте, не хочу тримати це далі в руках, але хочу вам показати, як це було. Подивіться, будь ласка, без коментарів. І зараз ми знаходимося в Суджі саме в той історичний момент, коли... Слава Україні! Героям слава! Коли російський триколор падає на землю. На в'їзді в місто Суджа нам вдалося побачити спалену колону російської техніки. Власне, вони рухалися у бік українського кордону, але не доїхали. Це відразу видно, що це саме російська колона. Просто хоча б через те, що там є і російські номерні знаки, і специфічні російські позначки. Що стосується самого населеного пункту. Ну, насправді, я як людина, яка була в дуже багатьох містах, які атакували росіяни, я бачила дуже велику різницю з заходом українських військ. Місто Суджа, воно незначно пошкоджено, і пошкоджено переважно авіабомбами, які кидають самі ж росіяни, але у місті залишається з тих, кого оборонцям вдалося розшукати, в підвалах знаходяться люди. І це означає те, що зараз українські оборонці беруть цих людей під свою опіку. Власне, сьогодні ми заїжджали саме з першою машиною, з першими машинами гуманітарної допомоги, яку повезли людям у підвалах, і люди, яких ми зустріли, вони говорили якраз про те, що їх не попередили, про те, що вони мають евакуюватися, їх не забрали. І ця їжа для людей, які деякі з них вже тиждень сидять в підвалі і дійсно через авіабомби практично неможливо вийти, вони вимушені, в них залишилося критично мало їжі, але сьогодні ситуація змінилася саме через те, що приїхала гуманітарна допомога, українські оборонці привезли і їжу, і воду. Також скажу, що у Суджі залишаються діти. В одному з підвалів ми зустріли підлітків 13-14 років, але наймолодша дитина, про яку ми зараз знаємо, її звати Анастасія, їй 1 рік. І подивіться, як українські оборонці допомагали сьогодні людям з Росії. Воду привезли.
Що ще перераховують? Продукти харчування, консерви, печення, всякі сушені фрукти. Спасибо, можете хоч ви. Дякую, хлопці, хоч ви нас не кидаєте. Вони просто уїхали. Просто. Вони просто всі поїхали, навіть не оголосили про евакуацію. Просто зібралися і поїхали. А скільки людей залишилося просто без засобів існування, без води, без їжі? Без води. З цікавого, люди, які залишаються в підвалах, сказали нам про те, що Путін просто не знає, що яка ситуація на кухні. Але про те, як українські оборонці допомагають людям, про те, як виглядає територія під контролем сил оборони, вже найближчим часом, вже за декілька хвилин, будемо знову виходити в ефір і розповідати більше. Свята. Дякую тобі за такі подробиці. Кореспондентка ТСН Наталя Нагорна, яка от мала нагоду побувати на тій частині Курщини, яку зараз контролює українське військо, і побачити наслідки відступу ворога. Упродовж цього випуску ще будемо чекати Наталю на зв'язку, тому прощаємось ненадовго. І докладніше про операцію ЗСУ на території країни-агресорки далі знову поговоримо з кореспонденткою ТСН Наталею Нагорною, яка, нагадаю, мала змогу побувати власне на території Курщини, що тепер її контролює Україна. Зараз Наталя знову з нами на прямому зв'язку. Наталко, тобі слово. Доброго дня усім. Ну, ми сьогодні трошки змінюємо локації, тому вже повернулися до Сум і просто заради безпеки вимушені постійно переміщуватися. І поступово передаємо вам цю інформацію, зрозумійте нас правильно. Є певні безпекові норми, ми в першу чергу не хочемо нашкодити ані нашим військовим, ані нашим оборонцям, а також тим людям, які зараз знаходяться під опікою України, це жителі Курщини, власне. І сьогодні трохи повторюватимусь, покажу вам навіть по кілька разів моменти, які мені особисто дуже запали в душу. День, про який я згадуватиму все життя, і момент, про який я згадуватиму все життя, як сьогодні на Курщині падав російський триколор. Прошу показати зараз в ефірі. І зараз ми знаходимося в Суджі саме в той історичний момент, коли... Слава Україні! Героям слава! Коли російський триколор падає на землю. Ну і перше, що ми побачили, перетнувши місце, яке раніше було кордоном між Росією та Україною, ми побачили спалену колону російської техніки з російськими номерами, з російськими позначками, зі спаленим танком, який стояв на одній з цих платформ, техніка, яка до України не доїхала. Що хочу сказати про сам населений пункт Суджа. Він недалеко від українського кордону, але весь час під обстрілами російських авіабомб. Що зробили, власне, українські оборонці? Вони відігнали FPV-дрони та артилерію від території Сум, але... І від території, власне, і населеного пункту Суджа, тому що тепер туди дістають тільки авіабомби. Люди, які залишилися там, зараз відомо близько 100 людей, можливо, трохи більше 100 людей, серед яких є діти, вони вимушені жити у підвалах, і їм доводиться розраховувати на гуманітарну допомогу, яку сьогодні привезли українські оборонці. Але що хочу сказати, заїжджала гуманітарна допомога поступово, тому що це місто все одно не є безпечним, я повторюсь, саме через російські авіабомби, але військові привезли і воду, і їжу, гігієну, медицину. І люди насправді за це дуже вдячні, тому що відчувають себе покинутими. Воду привезли. Що ще перераховують? Продукти харчування, консерви, печення, всякі сушені фрукти. Спасибо, можете хоч ви. Дякую, хлопці, хоч ви нас не кидаєте. Вони просто уїхали. Просто. Вони просто всі поїхали, навіть не оголосили про евакуацію. Просто зібралися і поїхали. А скільки людей залишилося просто без засобів існування, без води, без їжі? Без води.
Ну і я прошу показати, як відбувалася роздача гуманітарної допомоги. Це те, що Україна зараз має і мусить робити, допомагати тим цивільним людям, які залишилися на території, або не змогли евакуюватися, або прийняли рішення залишитися вдома. Це люди, які залишилися в дуже складній ситуації. Часто це люди без їжі, з обмеженими поставками води, але немає її просто де взяти і небезпечно вийти через авіабомби. Там досі знаходяться підлітки 13-14 років, однорічна дитина, для неї та і для її родини завезли окрему партію, і люди, які не мають змоги помитися, і я наголошу ще раз, що бої вже йдуть достатньо далеко від цього населеного пункту, але вони не можуть вийти саме через російські авіабомби, але при цьому говорять, що така теза, що так, їх кинули, але просто про Путін поки що не знає, що така ситуація на Курщині. І далі вийдемо ще в ефір неодноразово, залишаємося в марафоні. Сьогодні будемо показувати вам багато матеріалів про Курщину, про Суджу і розказувати про те, як нашим оборонцям вдалося захистити прикордонні території та як вони допомагають людям, які залишаються у Суджі та інших населених пунктах. Свята. Дякую тобі. Ну і ось ці кадри з детриколоризацією Суджі. Я думаю, ніхто не буде проти, якщо ти їх покажеш і в наступних своїх увімкненнях сьогодні.